Доброго вечора. На тему цієї програми мене наштовхнула розмова незнайомих сільських людей. Вони бідкалися на скруту, безробіття та повний занепад сільського господарства. Кажуть, поля в їхньому селі давно не орані, тваринницькі комплекси, де колись утримувалися сотні голів худоби, порожні і напівзруйновані. Ці люди казали, до Європи нам ніколи не дотягнутися, і навряд чи в нашій області взагалі є хоча б одна пристойна ще ферма. Звісно, з таких сіл люди тікають хто куди, бо немає роботи і грошей, щоб вести, бодай, невелике домашнє натуральне господарство. Таких сумних прикладів, на превеликий жаль, нас багато, але сьогодні ми хочемо розповісти про інший приклад – про село Копачівку Дерожнянського району, де є ферми, робота і зарплата. Причому навіть для міста цілком пристойна. Можливо, це ще не Європа, але дуже близько до неї. В селі є гарний клуб, школа, магазини, рівні без вибоїн, асфальтовані дороги і перспектива для жителів. Завдяки чому це село так різниться з іншими, нічим наче не гіршими населеними пунктами? Я особисто вважаю, бо керівник тамтешнього господарства сумлінно виконує свої обов'язки, а зароблені гроші витрачає не на відпочинок на тропічних узбережжях, а на розвиток підприємства. Хочеш зекономити – спочатку вклади гроші, звісно, коли вони в тебе є. У Копачівці, як можливо, це й не дивно буде почути, обігових коштів підприємства вистачило на величезну реконструкцію, яка коштувала господарству мільйони. Директор запевняє, жодних кредитів у банках не брали, бо позики здирницькі, а наважилися на тотальні зміни 3 роки тому не з доброго життя. У господарстві завжди було розвинене тваринництво. Однак кілька років тому відгодівля ВРХ почала тягнути підприємство на дно, бо навіть найкраща мармурова яловичина продавалася кепсько. Тож вирішили залишити в господарстві тільки молочне стадо. А щоб нарахувати збитків, змінили технології і закупили новітню техніку – дорогу, але продуктивну. Збудували і обладнали нові приміщення. Влетіло це все у добрячу копійчину, але було варте того. Реконструкція, яку ви зробили, я вважаю, що це в дуже стислі строки. Чи виправдає вона себе, ну, скажімо, років хоча б за 10? Та ви що? Вона за 3 роки вже почти оправдала. Тільки цим молоком, що ми вже додавали 1000 тонн молока, з тим, що молоко сьогодні низької вартості, ми вже оправдали. Ще не вийшовши на повну потужність. Через те, що ми робили реконструкції, у нас менші затрати пішли, і фактично нам вже гроші вернулися. Далі будемо одержувати прибутки. Скажіть, за рахунок чого ви змогли так зменшити видатки? Ну, видатки ми зменшили за рахунок того, що у нас вже була ферма. Що ми за ці роки її вже, це 4-й раз ми її реконструюємо її під різні технології. То виділення гною було, то кормушки викидали. Ми вже до цього готові. То з кришами займалися, а зараз таки поміняли бетон. Поміняли, метал поміняли, ну, поробили по-другому вже, сучасних умов вже побачили, як воно йде, що воно йде. Ну, ми багато варіантів обговорили, все, і зупинилися на цьому варіанті, і воно себе оправдало. Ми одержали тільки за минулий рік по вдоївному залу 8400 на корову. Я думаю, 8-9 тисяч ми будемо доїти. При двохразовому доїнні. Ну, це ми в комплексі рішали питання, не тільки реконструкцію, це заготівля кормів, і якість кормів, і роздача кормів, і всі технологічні процеси. Воно складне, але воно так кожен рік потрохи, і ми маємо чудовий результат. Технології нові, механізми теж, і все це трохи дивує. Приміром, такий міксер, якого тягне трактор. Він подрібнює і замішує різні корми і роздає їх худобі. Коштує 1,5 мільйона гривень. Не менше вартував і оцей французький агрегат. Завантажені тюки соломи, машина дрібнить та також розкидає. Уся ця робота, яку колись на фермі з 200 корів виконували кілька десятків працівників, тепер до снаги одному скотарю. Утім, про збільшення рівня безробіття не йдеться, бо директор каже, людей не звільняв, навпаки, намагається всіляко їх заохочувати. Але все одно працівників не вистачає, навіть тепер. У нас село невелике, 600 з лишнім жителів, працює у нас сьогодні 113. Ми маємо і будівельну бригаду, і ремонтні служби. Ми все маємо так, як воно було при колгоспі. По суті, всі, хто живе в селі,
вони всі, хто бажає робити, всі в нас роблять. Ми піднімаємо зарплату, ми людей зацікавлюємо, ми створюємо умови. Зараз ми реконструкцію санітарного пропускника робимо. Там бетові кімнати відпочинку, столова є. Ми робимо все, але зарплату високу платимо, але молодь все рівно не йде. Мало йде. То, що в нас вже навіть із чужих сіл не дуже йдуть. Ну, це є питання, що ніхто не хоче, особливо з тваринництвом, ще рослини все ще так, на нові трактора на це все йдуть, а тваринство не хоче йти. Ну, певно, зв'язано з тим, що і запах є, і робота. Вона не важка робота. Якщо взяти, ми її кидаємо зараз, просто воно йде, ну, навіть ще ми пішли на то. Ми в минулому році ввели п'ятиденку. Ми даємо на 3 чоловіка одного подмінного даємо. Но в мене сьогодні немає як, де ми поєднуємо ці всі роботи. Ми робимо, щоб трохи більше людей було, щоб їм легше було, щоб вони віддихали, щоб вони мали зарплату. І все рівно бачимо, що не дуже молодь іде. От мені зараз спеціалістів треба. Погодьтеся, це дещо дивно. І взагалі в Копачівському господарстві нас багато що здивувало. І техніка, яка дозволила людям не виконувати важку і часто неприємну роботу, і зарплата, з якою цілком можна не бідувати і в місті, і ще багато чого. Наприклад, доїльна зала, де доярами працюють одні лишень чоловіки, де вина та й годі. Однак тут усе механізовано, автоматизовано, тож дивуватися нема чого. Чисті й доглянуті тварини заходять сюди через прохідну, і про кожну корову завдяки чіпам на вухах та спеціальним нашийникам зоотехніки мають повну картину. Кожен день ми можемо любу корову відкрити і все по ній подивитися. Коли її запускати, коли злучати, коли скільки літрів молока дає, чи вона роздоюється, чи вона уходить вже на запуск, осімінення фіксується. Осімінення, ну, всі дані. Якщо завис комп'ютер, що робить? Перегружаємо. Дивотехніка для нас новинка, бо на таких машинах та за такими принципами вже давненько працюють у Європі. Звідти, до речі, і привезли всі механізми. А фірми-виробники настільки зацікавлені в освоєнні українського ринку, що зробили копачівським покупцям знижку. Немало, небагато – 120 тисяч доларів. До родственників, як їздимо, там розказуємо, що така система, там от так доїмо корів, що там автоматично корови заходять, виходять, воно там апарати саме. Вам вірять? Ну так. Да. Да, бо ж. Висока, ну, нормальна зарплата, я сказав би, прилічна зарплата, так, щоб в селі і жити, і отримувати таку зарплату, це дуже хорошо. Чи ви довго тут працюєте? Ну, вже 2 роки. Скажіть, будь ласка, от робота, наскільки тут застосовується ручна взагалі праця? Ну, ручної, так, небагато, в основному все автоматично працює. Вся доїльна установка, все в автоматичному режимі міється, холодильники так само. Чи треба було додатково вчитися, щоб освоїти це обладнання? Ну, тільки так, ази, в основному так, аби зрозуміти роботу системи і все. А так? Чи не виходила вона з ладу, ця система? Ну, такі невеликі, не суттєві такі проблеми, ну, такі більш-менш деталі, що як механічна дія на них, не десь корова вдарилась, так. Щось, якась шлангочка порвалася, так поміняли і все. Такі технології дозволили підвищити якість молока, яким чином, розповідає заступник директора з питань тваринництва. Молоко великої якості, то, що воно доїльний зал чистий, воно непосередньо сразу йде звід корови і сразу в холодильний танкер. Самий коротший путь, який є, з доїльного залу до танкера. І воно швидко охлаждається, і за рахунок цього бактеріальне забруднення зведена до мінімуму. Раніше в Копачівці займалися й переробкою молока, виготовляли, зокрема, вершкове масло. Але повністю органічна і природна продукція програвала перед нафаршированою хімікатами молочкою, термінами зберігання та стислими строками реалізації. Тому масло в Копачівці більше не роблять. А молоко здають заготувачам заводу з виготовлення твердих сирів. Ті сировиною задоволені, інакше не долали б тисячі кілометрів до цього села Хмельницької області. Ціну правлять невисоку, приблизно 8 гривень за кілограм, але копачівських господарників це цілком і повністю влаштовує. Адже нові технології дозволили знизити собівартість продукту до 3,5 гривень.
виробництвом треба займатися. От ми займаємося особливо виробництвом, виробляємо багато продукції низької собівартості, ще й причому високоякісну продукцію, бо у нас молоко все екстра йде. От ми хочемо, щоб не за рахунок когось, а за рахунок того, що ми організовуємо роботу, одержуємо результати добрі, ми хочемо жити від цього краще. Банальне, проте всюди суще запитання журналістів наприкінці зустрічі про плани на майбутнє. Традиційно закінчувалися відповіді про розширення виробництва, ринків збуту та подібними пафосними заявами. Але сьогодні без жодного пафосу директор поділився планами на найближчі роки. А вони, ці плани, дійсно стосуються нарощення обсягів виробництва та суттєвого збільшення поголів'я ВРХ. Не вірити йому в нас причин немає, бо справи вони красномовніші від усіх гарних слів. А жителям Копачівки та тамтешнього господарства справді пощастило з таким керівником, який, до слова, ніколи не бував на тропічних островах та не вилежувався на золотих пляжах. Шкода тільки, що подібних прикладів в нашій області мало, і сам Сергій Шаповалов прекрасно це розуміє. Картина складається така, що молоко кожен рік все стає все менше, і воно буде менше через те, що населення зменшується, люди старіють, холдинги землю позабирають, пасти нема де, доглядати нема де. Молодь не хоче, любими способами не хоче, і молоко буде мати ціну, його мало буде виробляти, раз мало, то значить буде мати ціну. То ми маємо перспективи, ми знаємо, що нас так небагато, ми будемо завжди виживати в економічних умовах. Сумно, але не безнадійно, бо хто б що не говорив про віддаленість нашого сільського господарства від Європи, вона все одно наближається, бо прогрес ніяк не зупинити. От тільки побільше було таких позитивних прикладів, як цей. На цьому бувайте. До побачення.